зранку 10 вересня у Смілі на вулиці Ржевській під час руху загорівся автомобіль ВАЗ. На ліквідацію пожежі за викликом виїхали рятувальники 12-ї державної пожежно-рятувальної частини. Травмованих немає. Внаслідок пожежі вогнем знищено обладнання моторного відсіку автомобіля. Що стало причиною пожежі, наразі з'ясовують. Повідомили на сторінці головного управління ДСНС України в Черкаській області. Цього ж дня у селі Сердюківка горів житловий будинок. Про пожежу повідомив староста села, який зателефонував до служби порятунку за номером 101. Коли пожежники приїхали на місце події, вогнем було охоплено більшу частину будинку. Житловий будинок площею 24 квадратних метри повністю вигорів. Як з'ясували пожежники, причиною загорання стала необережність господаря під час куріння, повідомила Ірина Лисенко, провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Черкаського районного управління Головного управління ДСНС України в Черкаській області.